Анюша, не дуй. Ти дивись, подожди, що? Загадав? Загадуй І желання. на маму дивись так трошки. Да. А, Ілля. Загадав. Да. Не кажи. Не кажи. Большой секрет. Іще, молодець! Молодець! Губи за перший раз потушив. Та наша свічку кусай по кругу. Тільки, Кусать по Ні, ні, ні. А, як на друге тільки день просто народження. Надо було неправильно підряд, да. повіяв. Альоша, Так. давай, як на друге. Ні, Так, це зараз мама особливий дощ. буде різати. Чи Альоша нехай пробує? Ну да, пробуй, сину. Мою. Нехай Альоша пробує. Я усіх з'їм. Ні, Альош, то Альоша. дай Ілюшки теж. І Софійки дай. Ні, це трошки так. Ось оцю дай. На. Він дай йому того, що він хотів, а він такий самий. А оце Софійки два. Софійка, де тобі дадуть боти? О, дякую. Ну, Саме сама круте. відповідальна дитина. Побігла, ножа взяла. Молодець. Тебе сразу два. Щоб то... А підождіть, а торта різать. Та другий принес. А цей що не один. Чур мені оцього. Ні, ну Підожди подожди. Альош, Альош, Ти не... хотів оцього. Давайте свічечки приймемо. Я Акуратно. дівшу. Сторонку, давай. А я хочу волта, бо це Так, мій пальчиками не трогайте. Кожному зараз уріжуть голову отак кружечками. Альош, не кидай, поламаєш, воно ж ще пригодяться. Десь. На той раз ще, Льоша. А Добав... чого тільки дві? На дві втікло. Альош, Альош. Алло. Льоша, дивись, Алло. мама тебе знімає ще. О, а я не знаю. Хто буде торта різати? Альоша, ти командуй там, давай йому ножа і хай акуратно. Там мені зараз... Альоша, ріж по цігу. Я не вмію. Нехай вони... Давай такого будеш по... А, Та ні, Альошка не поріже. Та ні, я ні. вмію.